Привіт, це звернення до глядачів на Ютубі, і воно коротке і просте. Ми громадська організація, невеличка, цілком незалежна, і для того, щоб проводити розслідування, ми потребуємо вашої допомоги. Тож, якщо ви подивитесь там вгорі в шапці Ютубу, з'явилась кнопка «Donate». Якщо у вас є можливість і бажання нам трішечки допомогти, то зараз саме час. Дякую. В Україні є держорган-привид. Ви регулярно бачите його в новинах. Люди, які там працюють, визначають політику у всій країні. Усі вони найближче оточення президента, і при цьому його не існує. Так, ми самі страшенно здивувалися, але виявляється, адміністрація президента України юридично взагалі не державний орган, а... Ой, я навіть не знаю, як назвати. Клуб волонтерської допомоги з зарезервованими на нього у держбюджеті видатками у десятки мільйонів гривень. Для когось це звучить абсурдно. Це і є абсурдно. Хтось скаже, ну так просто юридично склалось. Хтось дорікне мені, що я тут несерйозно глузую. Але слухайте, цей юридичний казус викликає дуже серйозні наслідки. Наприклад, адміністрація президента фактично не несе відповідальності за свої дії. Її керівники, а це посади, які визнані високо корупційно ризикованими, тепер можуть навіть не декларуватись. Або писати в декларації будь-що. Один з них вже такою можливістю скористався. Хроніки безвідповідальності і абсурду. І абсурдної безвідповідальності. Далі Дар'я Степанова. А давайте наберемо вам десь 5000 співробітників, дамо їм зарплату з бюджету і повноважень. От повноважень дамо побільше. А держслужбовцями робити не будемо, ну так відповідальності менше. І юридичну особу органу, де вони працюватимуть, ми теж реєструвати не будемо. Так, пане президенте? Добре, зробимо. Насправді ж нічого вигадувати не потрібно. Цей казково-абсурдний орган вже існує. Це адміністрація президента України. Її вивіска є, а юридичної особи немає. Так повелося за попередніх президентів. І Петро Порошенко не став це змінювати. Але з 2016 року з'явилася одна новація. Керівництво АП випало зі списку державних службовців. Адміністрація президента – це не орган державної влади. Ага, уявляєте, це не орган влади і взагалі не зареєстрована структура. Але тут на президента працює 400 людей. Вони отримують зарплату з бюджету і готують рішення, що стосуються усієї країни. У дивному статусі допоміжного органу. Колективний помічник президента, я б так назвав. Тоді в мене було 135 чоловік всього-навсього. Цей допоміжний орган навіть рахунків у банку не має. Але тільки на зарплати в ньому цього року передбачено майже 300 мільйонів, перерахованих в бюджет платниками податків. Якщо ж адміністрації президента юридично не існує, то де ж працюють її співробітники? Ось ця жінка... Ви скажіть, ви тут працюєте? Так. Що ходить на роботу в будівлю з вивіскою «Адміністрація президента». А можете назвати організацію? Адміністрація президента. Помиляється. І навіть один з новопризначених керівників АП теж не в курсі, що оформлять його не там. Ви можете назвати організацію, де ви працюєте? Адміністрація президента України. А не існує такої юридичної особи? Де ж ви по факту оформлені? Ну як не існує? Ми теж здивовані, але це факт. Працівники адміністрації президента за документами працівники іншої структури – Державного управління справами. ЄДРПО. Як юридична особа нас обслуговує Державне управління справами. Матеріально-технічне забезпечення здійснює. А це відповідь ДУСу, тобто Державного управління справами, яке, до речі, знаходиться теж тут на Банковій. Тут кажуть, що дійсно утримують співробітників загадкового допоміжного органу адміністрація президента України, створеного указом президента, але не зареєстрованого як юрособа. Але і це лише початок великої абсурдної історії.
Ще до 2016 року усі співробітники незареєстрованої юридично АП хоча б були держслужбовцями. Так їх визначив указ, підписаний Віктором Януковичем. Але з 2016-го керівництво адміністрації президента з переліку держслужбовців випало. Мова йде про главу адміністрації президента і першого і заступників глави адміністрації президента. Ця нісенітниця трапилася завдяки змінам у закон про держслужбу. Точніше, одній поправці, яка вивела главу АП та його заступників із переліку держслужбовців. Вивела, а якимось іншим чином не визначила. Ви вносили правки до закону про державну службу, де вивели главу адміністрації президента та його заступників із держслужбовців. Це Альона Шкрум, нардеп від «Батьківщини». Вона одна із авторів цієї поправки. Народна обраниця називає позбавлення верхівки АП статусу держслужбовця компромісом з адміністрацією президента Порошенка. Або вони є державними службовцями, тоді вони не обираються паном президентом, не призначаються паном президентом, обираються по конкурсу, через конкурсну комісію. Вони мають знати українську мову, здавати тести з української мови. Цей варіант, як ми вже знаємо, не пройшов. Адміністрація президента тоді категорично була проти, тому другий був варіант вивести їх з державної служби, призначайте кого хочете, але вони не будуть отримувати пенсію державних службовців і зарплату державних службовців. Отакий компроміс. Керівництво Офісу гаранта не зазіхає на пенсію колись у майбутньому, але вже зараз обирається не публічно, без конкурсу, отримуючи величезний вплив. І, як виявилось потім, ще й додаткові бонуси. Чи мають заступники голови адміністрації подавати декларацію? Я уточню. Схоже, оце позбавлення керівників адміністрації президента статусу держслужбовців рятує їх від кримінальної відповідальності за брехню в деклараціях і навіть від самого електронного декларування. Постмайданної новації, з якою вже давно борються всі – від СБУ до військової прокуратури і суддів. Я тримаю у руках перелік посад з високим корупційним ризиком, яке затвердило Нацагентство з питань запобігання корупції. Вгадайте, хто перші у цьому списку. Так, очільник адміністрації президента та його заступники. Вас називають ідеологом, батьком конституційної реформи. Ви погоджуєтеся з таким трактуванням? Це занадто гучно, напевно, для моєї ролі. Співробітники президентського офісу впливають на величезну кількість сфер нашого з вами життя. Національна безпека, судова система, обладміністрації, зовнішня політика, реформи. У підготовці рішень по цих і не тільки напрямках задіяні представники АП. Ми повинні вистраювати таку правильну человеческую вертикаль, которая будет именно направлена на работу глав местных администраций. Від них, зокрема, залежить, кого президент нагородить, кому дасть громадянство, а чиє припинить. Вони пишуть проекти президентських указів і законопроекти, які вносить до парламенту глава держави. Доброго дня, шановний пане голово, шановні народні депутати. Президент України після консультацій з Вищою радою правосуддя вніс на ваш розгляд проект закону про утворення Вищого антикорупційного суду. Саме посади голови АП і його замів опинилися першими в списку потенційно найбільш корупційних. Цей список означає, зокрема, що декларації високопосадовців АП мають перевіряти в першу чергу. А за брехню в деклараціях, нагадаємо, передбачена навіть кримінальна відповідальність. Цією весною ми показали сюжет про білі плями в декларації заступника глави АП Олексія Філатова. Ви у цивільному шлюбі з партнером юридичної фірми «Екво» Анною Бабіч. І ви це не декларуєте. Чому? Я декларую все, що я маю декларувати відповідно до законодавства. Посадовець не вказав у ній цивільну дружину, записані на неї активи і спільну дитину. На наш погляд, причина такого кроку в компанії, партнером якої є дружина Філатова. Це молода юрфірма «Екво», заснована одразу після призначення Філатова в адміністрацію президента. Відтоді вона швидко наростила замовлення у тих сферах, де на прийняття рішень впливають товариші Філатова. Ви хрестили дитину Олексія Філатова та Анни Бабіч. Я думала, можливо, це якось може вплинути на процес прийняття рішення по тій чи іншій їхній роботі. Мені невідома ця інформація. Так от, після цієї публікації з'ясувався ще один бонус, який, схоже, подарували законодавці керівництву АП, коли виводили його зі складу держслужбовців. Посади глави адміністрації, заступника глави не передбачає обов'язок
подання електронних декларацій. Вам не почулося. Тепер у Нацагентстві запобігання корупції, яке внесло керівництво АП у список потенційно найкорупційніших посад, чиї декларації мають перевіряти в першу чергу, кажуть: Ці посадові особи не мають такого обов'язку подання декларації. Заради справедливості казати так їм дозволяє ота неймовірна плутанина із законами. Бо держслужбовці декларуватися мусять. Але керівництво АП з 2016 року взагалі не зрозуміло хто. Тож їх в законі про декларування окремо просто не згадали. Законодавець визначає, ми маємо виконувати закон. Законодавці й самі, як виявилося, у шоці. Вони не держслужбовці, і виходить, що от зараз НАЗК відповідає, що вони, в принципі, не знають, чи повинні вони перевіряти декларації. Тобто вони прямо випали з цього. От що з цим робити? Це абсолютно нелегітимна відповідь. Якщо вона у вас є, дайте мені, будь ласка, я розберуся. Поки пані Шкрум розбирається, в адміністрації президента, яка працює за гроші платників податків, вже офіційно пишуть – декларуватися керівництво АП не зобов'язане. Та й сам Філатов уже взяв на озброєння цю тезу. Чи повинні голова адміністрації президента та його заступники декларуватися? Ви можете звернутися до НАЗК, воно вам надасть роз'яснення, воно опублікувало. Справа в тім, що і адміністрація президента нам надала відповідь, що голова та заступники адміністрації президента можуть подавати декларації добровільно. Можуть. Насправді, доки ми не зробили сюжет про питання до декларації Філатова, ніхто й не помічав цієї шпарини. З 2016 року не помічав. Керівництво АП декларувалося. Там всі і голова, і заступники голови адміністрації з 2016 року подавали всі декларації, які тільки передбачено законом. А Нацагентство успішно 2 роки поспіль вносило посаду Філатова в список потенційно найбільш корупційних. От тільки перевірки декларацій за 2 роки так і не розпочало. Не було перевірок, наскільки я розумію, не було перевірок глави та заступників голови адміністрації президента. Після публікації довелося провести. Щоправда, перевірили декларацію тільки Філатова. І тільки за 2015 рік. Наскільки я пам'ятаю, декларацію Філатова перевіряли. Перевіряли, а суттєвих порушень так і не знайшли. І заразом визначилися, керівництво АП може взагалі не подавати декларацій. Які функції вони виконують, в принципі, ніякої різниці немає між ними і державними службовцями. Для остаточного полегшення життя верхівці АП залишилося тільки пояснити, як же так. Декларуватися не зобов'язані, під перевірки не потрапляють, а список найспокусливіших для корупціонерів посад очолюють. І керівник Нацагентства пояснив це непорозумінням. Мовляв, список посад із корупційними ризиками складався давно. Насправді, якщо ви побачите, це 16-й рік, тобто це одне з перших рішень. По суті, Національне агентство почало роботу. По суті, тоді не було методології визначення таких посад, не було напрацьованої практики. Але цю відповідь пана Мангола ми точно не зарахуємо, бо верхівка АП очолює список потенційно найкорупційніших посад, складений самим Нацагентством вже 3-й рік. Список перезатверджували у 17-му, і керівництво президентської адміністрації так само залишилося на чолі цього списку. В Україні так заведено, що ніхто ні за що не відповідає. Такі реалії нашого життя. Те, на що скаржився пан Філатов, виявилося, стосується і його. А де ви офіційно працевлаштовані? Як я вас не зустрів? Я теж. Чи має відповідати заступник глави АП за те, що не показав бізнес своєї цивільної дружини після призначення його на посаду? Коли справа дійшла до офіційних перевірок, механізм зламався. Виходить, за гроші платників податків Офісом президента керують високопосадовці з абсолютно незрозумілим статусом. Не держслужбовці, оформлені взагалі в іншій структурі і не зобов'язані подавати декларації. Що ж, на сьогодні все. Традиційно невеличке оголошення. Розслідування, які ви бачите, робить зовсім невеличкий колектив громадської організації. І нам нині потрібна ваша допомога. Тож, якщо ви можете і хочете нам допомогти, якщо ви поділяєте наші цінності і вам подобається те, що ми робимо, за ось цим посиланням ви можете
підписатись на нашу роботу. Будемо надзвичайно вдячні. Також усі розслідування дивіться на нашому YouTube-каналі, підписуйтесь і там теж. Спілкуйтесь з нами у соцмережах, а якщо у вас є якась цікава тема, пишіть нам на електронну пошту. В телеефірі побачимось за тиждень. З вами був Денис Бігус і програма «Наші гроші». До зустрічі.